Його не можна побачити та помацати, визначити за запахом або смаком. Але сьогодні він дратує людей не менше, ніж відсутність грошей і викликає психічні розлади. Голосна музика, сирена автосигналізації, гуркіт трамваю – усе це стало невід'ємною частиною нашого життя. Шум без перебільшення – проблема сучасності. Він турбує населення не менше, ніж глобальне потепління. Сьогодні однією з найважливіших є проблема шумоізоляції від проїжджої частини доріг. Шум такого роду дратує 65% населення, і становище з кожним роком погіршується. В Європі організації захисту навколишнього середовища вимагають прийняття законів, спрямованих на зниження шумового забруднення. В Україні також визнано, що шум – фактор екологічний. Ретельні дослідження показують, що в квартирі та офісі рівень шуму не повинен перевищувати 30-40 дБ. Понаднормативні рівні шуму можуть визивати захворювання нервової системи. Центральна нервова система може бути різні розлади, особливо у людей, які мають до цього, будемо казати так, вади в здоров'ї нервової системи, серцево-судинної системи, у них піднімається тиск, подразнення такі виникають, можуть виникати, безсонниця, як то кажуть. Сьогодні основним джерелом шуму у великих містах є вуличний транспорт. Він переривається всього на 3-5 годин вночі. В інший час доби на вулицях стоїть нестримна какофонія. Шум моторів, вереск гальм, ревіння сигналів, гуркіт трамваїв. Часто до цього шумового букета додається противна сигналізація, що чомусь переважно спрацьовує ввечері, коли хочеться відпочити. Особливо від вуличного шуму страждають ті будинки, що стоять уздовж автомагістралей. При закритих вікнах рівень шуму може і не перевищувати 40 дБ, але хочемо ми того чи ні, він впливає на наш організм. І особливо на центральну нервову систему. Хоча дуже важко сказати, який відсоток пацієнтів, що скаржаться на нервовість та інші розлади здоров'я, звернулися до лікаря саме через шум. Дослідники підрахували, що шум, під дією шуму підлягають десь 30-50% населення. Це і в місті Києві. У нас на таких основних шумних магістралях, а це проспект Перемоги, де йде чотирьохсмуговий рух. Це вулиця Індустріальна, Саксаганська, там дуже вузенькі вулиці, там нема навіть санітарно-захисної зони від будинків. Шум досягає 90 дБ. Це дуже великий рівень звуку. Чимало шуму у великих містах країни сьогодні створюють будівельники. Своїми безкінечними будівельними майданчиками особливо відрізняється Київ. Будівельний бум, окрім робочих місць і квадратних метрів житла, створює, на жаль, чимало неприємностей мешканцям прилеглих будинків. Правила про дотримання тиші чітко регламентують, що шумовий режим повинен бути різко обмежений з 23-ї години і до 6-ї ранку. Це означає, що всі підприємства і заклади, що є джерелом шуму, повинні припинити свою роботу. Це відноситься до будівельних об'єктів, розважальних закладів, дискотек. Насправді, все, звичайно ж, далеко не так. В районі санепідстанції закривали на роботу кафе після 23-ї години. Виходили, проводили заміри. І якщо там були виявлені перевищення гранично допустимих рівнів, то виносилась постанова, припинялась діяльність таких окремих кафе. Але я не можу зараз сказати, щоб це було таке поширені випадки. Бо зараз вступив в дію закон про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо захисту населення від шуму. Там чітко визначений час роботи таких закладів. В умовах житлової забудови це 22 години зараз. Раніше було 23 години. І або при зупиняєте роботу свого закладу, або зменшуєте рівні гучкомовців. Вищий законодавчий орган країни прийняв відносно шуму чіткі закони і правила. Їх виконання здебільшого не потребує величезних матеріальних витрат і залежить від нашої з вами культури. А ось вона, на жаль, часто відсутня. Вберегтися від шуму у великих містах неможливо, але певні заходи допомагають зменшити контакт з небажаним явищем. Деякі нам добре відомі.
Виїзд на природу – це один із заходів, який дозволяє повністю відновлювати свій стан і вплив шуму на органи слуху. Населення може себе захистити від шуму, це також ще і культурою своєї поведінки. Не треба включати гучні прибори, співи, там, музику від транспорту та інших джерел шуму зовнішніх можна захиститись. На мою точку зору, це тільки встановленням шумозахисних вікон. Зайво, мабуть, доводити, що серед дарунків природи слуху людини один з найважливіших. Розмовну мову, музику, тисячі всіляких звуків навколишнього середовища ми розрізняємо саме завдяки слуху. Велике місто – це суцільний гуртожиток. А тому варто поважати і власний спокій, і спокій сусідів. «Давайте ділать просто тишину», – співає в одній із пісень Андрій Макаревич. І справді, давайте хоча б на одну мить зробимо тишу. Її так не вистачає. Давайте ділать просто тишину. Ми слишком любим собственные речі. І за них не слышно нікому своїх друзей на самой близкой встрече. Давайте делать просто тишину. И мы увидим в этой тишине, как далеко мы были друг от друга, как думали, что мчимся на коне, а сами просто бегали по кругу, а думали, что мчимся на коне. Його не можна побачити та помацати, визначити за запахом або смаком. Але сьогодні він дратує людей не менше, ніж відсутність грошей і викликає психічні розлади. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, часткова втрата слуху спостерігається у третини трудящих зі стажем роботи 10 років. У Києві більше 5 000 чоловік підлягають обов'язковому медичному огляду у зв'язку з погіршенням слуху, що пов'язане з виробничою діяльністю. Виробничий шум такий же неприємний і небезпечний для людини, як і вуличний. Впливу шуму в умовах виробництва піддаються клепальники, бляхарі, обрубники, випробувачі двигунів. Згодом у цих людей розвивається професійна приглухуватість. Доведено, що шум впливає на весь організм, але насамперед на слух, центральну нервову і серцево-судинну системи. Причому порушення нервової системи виникають набагато раніше, ніж зміни в органі слуху. Люди, які працюють в підвищених рівнях шуму, вони мають певні пільги на виробництві, їм встановлюють всякі засоби індивідуального захисту від шуму, ну, але це не зовсім так, можна сказати, захищає, якщо з роками це загострює всі захворювання. Результати багаторічних клінічних досліджень дають підстави вважати шумову хворобу самостійною формою професійної патології. Звертає на себе увагу однотипність суб'єктивних симптомів, викликаних розвитком хвороби від впливу шуму. Скаржаться на підвищену стомлюваність, головний біль, дратівливість, млявість, зниження пам'яті. Скарги на погіршення слуху приєднуються пізніше. Прогресує хвороба від стажу роботи і від тривалості впливу. Підвищене шумове тло призводить до звуження кровоносних судин і зменшення припливу крові до органів тіла. У відповідь починаються вироблятися гормони, що сприяють підвищенню кровоносного тиску. В місті Києві у нас, як і було раніше, так і зараз на теперішній час, це три основних підприємства, де постійно реєструється професійне захворювання. Це Ленінська кузня, де клюпальні роботи йдуть в закритих ємкостях, Авіант і Більшовик. Ці три проблемні три підприємства, які постійно розглядаються нам на всіх рівнях як проблеми. За радянських часів, до речі, вперше ще в 1956 році, були введені санітарні норми з обмеження шуму на виробництві. Він не повинен перевищувати 80 дБ. Спеціалісти санепідемстанцій перевіряють заходи щодо охорони праці на підприємствах. Але реальні виробничі умови та великий стаж роботи, як наслідок, призводять до шумової хвороби. Вищий законодавчий орган країни прийняв відносно шуму чіткі закони й правила.
Їх виконання здебільшого не потребує величезних матеріальних витрат і залежить від нашої з вами культури. А ось вона, на жаль, часто відсутня. Берегтися від шуму у великих містах неможливо, але певні заходи допомагають зменшити контакт з небажаним явищем, деякі нам добре відомі. Виїзд на природу – це один із заходів, який дозволяє повністю відновлювати свій стан і вплив шуму на органи слуху. Зайво, мабуть, доводити, що серед дарунків природи слуху людини – один з найважливіших. Розмовну мову, музику, тисячі всіляких звуків навколишнього середовища ми розрізняємо саме завдяки слуху. Велике місто – це суцільний гуртожиток. А тому варто поважати і власний спокій, і спокій сусідів. «Давайте ділать просто тишину», – співає в одній із пісень Андрій Макаревич. І справді, давайте хоча б на одну мить зробимо тишу. Її так не вистачає. «Давайте ділать просто тишину. Ми слишком любим собственные речі. И за них не слышно никому своих друзей на самой близкой встрече. Давайте делать просто тишину. И мы увидим в этой тишине, как далеко мы были друг от друга, как думали, что мчимся на коне, а сами просто бегали по кругу, а думали, что мчимся на коне. Підсніжники, фіалки, крокуси – ці чудові весінні квіти завжди асоціюються з приходом весни, тепла, надій. Проте останнім часом вони перетворились на символ людського безрозсудства. Напередодні весняних свят і ще практично місяць після них ці рідкісні квіти знищують майже промисловими масштабами для продажу. Латинська назва підсніжника – галяндус, що в перекладі означає «молочна квітка». З 1980 року, з виходом в Україні першого видання «Червоної книги», туди занесені підсніжники та інші первоцвіти. Їх захищає Міжнародна конвенція про торгівлю рідкісними видами флори та фауни. Проте торгівців це не зупиняє. До того ж, захищаємо квіти, на жаль, на папері. На практиці все зовсім інакше. У минулому році, в февралі-марті, в Києві була реалізована около 15 миллионов занесенных в Красную книгу подснежников, шафранов и других редких цветов, продавать которые запрещено. Поэтому с прошлого года и нами была организована такая операция «Первоцвет» с целью прекратить эту продажу или, по крайней мере, ее значительно уменьшить, чтобы сохранить занесенные в Красную книгу цветы. Раніше було не так мало, не скажу багато, але не так мало. Але людина їх вподобала. І от ці рослини дуже швидко стають рідкісними. От, скажімо, цей білий підсніжник раніше, ну ще за часів мого дитинства, зростав в Голосіїво, розумієте, в окрестностях, в тих територіях, які зараз увійшли до міста Києва. А от нині найближчі його екотопи відсунули вже від Києва на 50 кілометрів. Це за життя одної людини. Масовий продаж первоцвітів активно розпочався після розвалу СРСР через скрутне фінансове становище. І сьогодні це справжній бізнес. Набивши картаті баули букетами пролісків і замаскувавши зверху ганчірками, їх везуть на продаж до великих міст. У нас неоднократно були случаї, когда изъятые нами ящики первоцветов, потом милиция возвращала торговцам. Или же наоборот, вот на станции, скажем, Льва Толстого, метро Льва Толстого, на станции метро Площадь Незалежности, милиционеры просто отбивали у наших оперативных групп торговцев первоцветами. Естественно, мы потом написали жалобу на имя министра Луценко, и вот ближайшие
оперативные рейды показали, что на этих двух станциях продажа цветов, раннецветущих, была прекращена. И крымская милиция, ведь понятно, что огромные партии цветов невозможно провести, не контактируя с ГАИ, невозможно перепродать на Симферопольском автовокзале, на рынках Бахчисарае. Везуть підсніжники з Криму, Карпат, Причорномор'я. До того ж, не будемо забувати, що везуть не лише до столиці України, а й до Москви, Санкт-Петербургу та інших великих міст Росії. І в далекому зарубіжжі побували українські торгівці підсніжниками, принизливо пропонуючи за копійки букетик полякам або угорцям. Більшість продавців прекрасно знають, що підсніжники занесені до Червоної книги і продавати їх заборонено. Певна робота проти продажу первоцвітів на ринках ведеться, але вона не системна і істотних наслідків не дає. Згідно з адміністративним кодексом, за одну зірвану квітку штраф 8 гривень. Тобто невеликий букетик теоретично обійдеться приблизно в 160 гривень. Ці жінки таких грошей заплатити не можуть. Як правило, вони зриваються на плач. Міліціонери визнають, що таким бізнесом люди займаються не від гарного життя. Кур'єри чи оптові продавці відповідальності взагалі уникають. А до суду ще жодна справа не дійшла. Закони є, але їх не виконують. Согласно нашому адміністративному кодексу, протоколи, які ми составляємо, приправляються в суди. И в суды должны выносить соответствующие решения. Однако, к сожалению, нам неизвестно ни одного возбужденного дела по данным фактам нарушения. Суды ограничиваются лишь предупреждениями нарушителям. Саме місто Київ, у нас тут підсніжники, першоки цвіти, як ви називаєте, не ростуть. Тому ми з цим не стикалися. Знаю, яка це проблема насправді в Автономній Республіці Крим, яка це проблема з західних регіонів. То є певна проблема, тому що дійсно такі квіти занесені в Червону книгу, і відповідно до закону знищення таких квітів переслідується законом. На жаль, чи може на щастя, в місті Києві швидше всього, що таких справ не було. Поки що існуючі закони не в змозі зупинити продаж червонокнижних первоцвітів. Всі спроби активістів-екологів захистити ці рідкісні квіти не дають бажаних наслідків. Треба визнати, що й люди не сприяють припиненню продажу первоцвітів. Купують, не замислюючись, вважаючи, мабуть, що підсніжників в лісі на кожній галявині лічити не перелічити. Засоби масової інформації щороку піднімають цю проблему, але контроль за дотриманням законів – це вже справа правоохоронних органів, котрі, на жаль, до цього часу часто байдужі до зеленого браконьєрства. Необхідно розуміти їх про те, що старі дерева роблять із хворим. Якраз саме вони його оздоровлюють і роблять життєвий цикл більш тривалим. Такий висновок зробили експерти фонду дикої природи. Дослідження показують, що ситуація зі старими лісами критична через невизначення їх цінності. Недостатня кількість старих дерев і сухостоїв у європейських лісах призводить до скорочення біологічної розмаїтості. Третина лісових тварин живе саме на старих деревах. Їх вирубка призводить до істотного скорочення кількості комах, грибів та лишайників. Дятли та жени-катівки, що живуть переважно в старих деревах, втрачають звичні місця існування. У Західній Європі частка старих дерев, що збереглися в природних умовах, складає менше 5%. Насправді ліс повинен старіти. Старі дерева запобігають ерозії ґрунту і роблять ліс більш здоровим. Необхідно розвіяти міф про те, що старі дерева роблять ліс хворим. Якраз саме вони його оздоровлюють і роблять життєвий цикл більш тривалим. Такий висновок зробили експерти фонду дикої природи. Дослідження показують, що ситуація зі старими лісами критична через невизначення їх цінності. Недостатня кількість старих дерев і сухостою в європейських лісах призводить до скорочення біологічної розмаїтості. Третина лісових тварин живе саме на старих деревах. Їх вирубка призводить до істотного скорочення кількості комах, грибів та лишайників.
Дятли, кажани та білки, що живуть переважно в старих деревах, втрачають звичні місця існування. У Західній Європі частка старих дерев, що збереглися в природних умовах, складає менше 5%. Насправді ліс повинен старіти. Старі дерева запобігають ерозії ґрунту і роблять ліс більш здоровим.